Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Прибираючись у себе на дачі, я знаходив старі радянські монетки і вирішив, що їх можна упакувати ось такий альбом. І ось ви, мабуть, бачили у себе такі монети, багато у кого вони залишились від бабусів, дідусів. Ось, і я їх розмістив у такому альбомі. Я брав його в Харкові у лавки задоволень. Мені здається, там саме він продавав такі альбомчики. До речі, зараз проходить дуже важливий збір на пікап Манику. Я організував баночку від нашого каналу «Фартовий колекціонер». Дуже попрошу, друзі, доєднуйтесь. Вона дуже повільно йде. А хлопцям потрібна машина. Ось загальна банка і банка в посиланні в описі з моєю ціллю 10 тисяч. Я думаю, ми з вами зможемо зробити це, підтримайте канал «Лавка задоволень» і зберемо Манику на машину. Хочу сказати, що деякі з монеток я додав сюди, подумав, що можна, в принципі, зібрати повну колекцію монет цього періоду. Але я зрозумів, що, в принципі, це не моя тема. Моя тема — монети України. Можна збирати ці рублі, але якоїсь такого особливого задоволення щось у мене не несе. Деякі монетки, ось ці, я докупляв на зльоті колекціонерів в Харкові. Можливо, показував колись у відео. Вони, в дуже крутій якості. Ви бачите, який стан. Приблизно по 100 гривень такі монетки продавались на тот період, коли я купляв, ще до війни. Ось, і він довго-довго лежав, той альбом. І, в принципі, я подумав, що, можливо, хтось захоче його повністю зібрати. Виставив його на Віоліті, так що, якщо у вас є лоти, які вам не потрібні, ви можете виставляти їх на Віоліті, а якщо вам цікава якась конкретна тема, ви заходите в розділ, наприклад, з монетами, і знаходити те, що вам необхідно. І цей альбомчик у мене купили. Я сподіваюся, він поїде до людини, яких він дасть радість, колекціонування, збирання. Ми знаємо, що колекціонування дає дуже багато емоцій, дає можливість людині цікавитись історією, дивитися і якимось чином собі додавати життя, додавати енергії. Монети можуть бути, бачите, різні, і радянський період, і царизм. І я зараз збираю, як ви знаєте, це монети, наші монети України, це наша улюблена тематика. І дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписані, і ми всі разом розбираємося в цій темі на каналі «Фартовий колекціонер». Ось, а цей альбом, сподіваюсь, буде когось радувати. Він продався на Віоліті в районі 700 гривень. Я думаю, це адекватна ціна на нього, недорога. Того, що деякі люди продають самі альбоми гривень по 400, плюс тут монет трошки більше. Але мені хотілося просто його комусь віддати або перепродати. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть ваші коментарі, скільки ви б оцінили цей альбом з такими монетками. Ось. І до зустрічі в нових відео. Самий головний момент, хочу сказати, що, друзі, дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. Продовжуємо донатити, продовжуємо спротив, будемо сильні. І слава Україні! Посилання на збір в описі до цього відео.